Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і розслідувань не буде. Ну, в сенсі сьогодні. Ми пройшли половину 18-го року і традиційно сьогодні зробимо, невеличкий огляд піврічної роботи. Трохи є про що поговорити. Нагадаю, в нашій команді вже понад рік працює група юристів. І після того, як розслідування потрапило в ефір, вони його беруть, перекладають з людської мови на юридичну і пишуть безліч заяв до різних структур. Найчастіше, зважаючи на рівень наших фігурантів, до Національного антикорупційного бюро і прокуратури. Але там вистачає і поліції, і Національної агенції запобігання корупції. Буде великим перебільшенням сказати, що ось така юридична підтримка вирішує всі проблеми. Зовсім ні. Дуже часто ми чуємо відмови, після чого потрібно йти до суду і через суд змушувати правоохоронців порушувати кримінальне провадження. Це нам і вам має натякнути, з яким ентузіазмом вони його потім розслідують. Але менше з тим. Коли юристи цього не робили, взагалі нічого не відбувалось. А тепер завдяки їх роботі є 70 кримінальних проваджень. 70 вже не журналістських, а офіційних розслідувань. І зараз лише про декілька сюжетів, які стали такими провадженнями за останні півроку. Вважайте це відповіддю на найпопулярніший закид «От ви показали, забули, і що далі?». Почнемо з квартир для Нацгвардії. Гвардійці віддали свою землю в центрі Києва забудовнику, той мав віддати їм частку квартир у збудованому будинку, але подумав, що гвардійці влаштують квартири і десь на виселках. І вгадав, чомусь гвардійців це дійсно влаштувало. Елітний комплекс «Аристократ» вже на фінішній прямій. Зводить його будівельна компанія «Укрбуддевелопмент». Нацгвардія дозволила їй забудувати майже гектар землі і стала формальним замовником цієї розкоші. Та що військові отримали взамін? Протягом року Національна гвардія кілька разів відмовилась розповідати про умови договору із забудовником. Знадобився депутатський запит, щоб отримати копію документів і зрозуміти, чому їх ховали. Спочатку нацгвардійці, як розпорядники землі, мали отримати 20% цих аристократичних квартир. Це 50 помешкань площею понад 4 тисячі квадратних метрів та 30 місць у паркінгу. Але у жовтні 16-го командувач Нацгвардії Юрій Аулеров погоджується на зміни договору. Забудовник має дати гвардійцям вже не 50, а цілих 65 квартир. Але в іншому місці. Хвилин 10 лісом і ви вже не в Києві. Це вулиця Бориспільська і знаходиться вона, м'яко кажучи, не в центрі. Серед розваг тут бронетанковий завод, піша прогулянка до метро і все. Саме тут розташований житловий комплекс «Оберіг», і це в ньому житимуть нацгвардійці замість Печерська. Експерт з містобудування Георгій Могильний вже декілька років стежить за подібними схемами. Він каже, навіть неозброєним оком видно, що обмін нерівноцінний. Різниця – 110 мільйонів гривень. Більша, ніж вартість усіх квартир, які Нацгвардія погодилась отримати. Простіше кажучи, керівник Нацгвардії обміняв квартир на 200 мільйонів гривень на квартири ціною у 100 мільйонів. Це одна з найбезглуздіших угод, які я коли-небудь зустрічав. Про жодні наслідки особисто для Аулерова я щось донині так і не почув. Він досі керує Нацгвардією, але за 2, здається, тижні після ефіру розслідування по цій справі почало НАБУ. 100 мільйонів збитків – не жарти. Трохи більше цікавості Міністерство оборони виявило у іншій справі, теж про квартири. Військова служба транспорту віддала забудовнику цілий квартал своєї землі під будівництво житла. За програмою «Житло для військових». Щоправда, військовим там дісталося аж 3% квартир. На землі військових виросте 10 будинків по 25 поверхів. Цілий квартал із паркінгами, зоною барбекю та спортзалами. Загалом на 8 гектарах землі розмістять 4,5 тисячі квартир. З них військові отримають менше 4%. Втім, у керівника спецтрансслужби генерала Миколи Малькова своя логіка. Він би, може, і взагалі землю просто так віддав.
аби тільки не підмітати. А что отличие військовой частины СМЕРШ? Когда у меня сейчас там на довольстве стоит 100 человек, а территория, 14 гектар, кто ее убирать будет? Практично одразу міністр заявив, що вимагатиме переглянути угоду. НАБУ того ж місяця порушило справу. Тут, звісно, песимістична частина мене мусить сказати, що обидві реакції були ще у квітні, і жодних новин поки що немає. Але оптимістична частина теж влізе і скаже, що це доволі тривалі процеси, і, можливо, вже в новорічних підсумках через півроку буде остаточний результат, хоча б за зміною договору. Національне агентство з питань запобігання корупції після публікації розслідування про закупівлю футбольних полів Федерацією футболу України повідомило про повну перевірку декларації голови цієї федерації Андрія Павелка. Федерація організувала закупівлю штучних газонів для спортивних майданчиків по всій країні. І всі технічні умови виписали під свою фірму. Мы действительно благодарны нашим партнерам, спонсорам, ну и, конечно же, УЕФА и ФИФА за то, что мы смогли, не привлекая бюджетных средств, не привлекая кредитных средств, построить своє производство. На будівництво заводу пішло майже 8 мільйонів євро з програми «Хет-трик УЄФА». За ці гроші можна було покрити травою понад 5000 полів з міні-футболу. Але за них звели завод. А покриття для полів тепер купують за бюджетні гроші у цього заводу. Причому появу заводу і бюджетне фінансування полів патронує одна людина. Адже Андрій Павелко і президент Федерації футболу, і одночасно голова бюджетного комітету Верховної Ради. Мы не рассчитывали на государственную программу. Строя завод, мы рассчитывали на свои силы, на запрос от местных властей. Факти кажуть про інше. Фірма, заснована Федерацією для будівництва заводу, перший рік існування нічого не робила. Аж поки бюджетний комітет під керівництвом Павелка не затвердив виділення коштів на закупівлю полів. Це сталося у червні 2017-го. Лише після цього в комерційної доньки Федерації футболу з'явився статутний фонд, еквівалент 8 мільйонам євро. І компанія почала завозити обладнання для будівництва заводу. Тобто завод на гроші УЄФА почали будувати тільки тоді, коли переконалися, що він матиме бюджетні замовлення. Павелко запевняє, новий завод – це заради боротьби з монополістами на ринку штучного покриття. Они Украину поделили на 3 зоны. И сказали, ты не лезешь сюда, участвуешь в наших тендерах, ты не лезешь сюда, ты не лезешь сюда. И тут появилось государство, назовем так, общественная организация, которая открыто выходит на все эти торги. Они там будут вести свою информационную атаку на наши возможности. Пожалуйста, это рынок. З появою нового гравця правила змінилися на його користь. Фактично, новий завод від Федерації футболу – це філія німецького виробника штучного покриття компанії «Політан». Це обладнання компанії «Політан». Але гроші вона отримала не лише за нього, не лише за нитки і інші складові для виробництва штучних газонів, але й буде отримувати постійний відсоток з прибутків за використання свого бренду. Напередодні відкриття заводу в Мінрегіонбуді розробили типовий проект будівництва футбольних майданчиків із штучним покриттям. У проєкті міністерство орієнтує замовників лише на одне покриття, а саме вітчизняного виробництва, виготовленого за технологією «Політан» Liga Grass Pro. Директор заводу не знає, як трапився цей збіг. Можливо, варто задати це питання розробникам програми. Ми зв'язалися із автором проєкту. Той каже, що не оцінював переваги і недоліки продукції різних виробників, а виконував завдання замовника. Причому замовником називає не Мінрегіонбуд, а Федерацію футболу України. Заказчик, заказывавший этот проект, выступает от лица Федерации футбола, которая ориентируется именно на этот завод. Ага, тобто це було замовлення таке, так? Да. Чітко вказали, так? Да. Тут я додам, що за ефективністю звернень НАЗК посідає десь останнє місце.
А якби було місце ще нижче, то воно було б там. Втім, до цього розслідування підключилось і НАБУ. Одне з найгучніших розслідувань нашої програми – розпил родовищ літію по всій Україні перетворилось не лише у палку заяву Гройсмана про «дослідимо і не допустимо», а й в кримінальне провадження Генпрокуратури щодо замаху на привласнення корисних копалин в особливо великих розмірах. Справу порушили і щодо компанії, яка отримала дозволи на розробку літію, і стосовно чиновників служби Держгеології, які цим дозволам посприяли. Тарас Ігнащенко цікавий не лише тим, що його, тепер вже ми знаємо точно, компанія без ліцензій отримала літій. Цей молодий і непублічний бізнесмен тісно пов'язаний з людьми значно відомішими. Саме тими, хто за своїм масштабом міг би провернути оборудку розміру третини літієвих запасів країни. Людина, яка вийде з «Інфініті» – Ігнащенко. Але не Тарас. Це його батько. Радник міністра енергетики Володимир Ігнащенко. Володимир Ігнащенко за часів Януковича був радником міністра екології Едуарда Ставицького. Віддав питаннями надр. З 17-го року радник Ігоря Насалика. Ігнащенко чи не щодня в міністерстві вирішує офіційні питання і не лише офіційні. Раніше, у 16-му році, колеги зафіксували Ігнащенка в аеропорту з бізнес-партнером президента, нардепом Ігорем Кононенком. Ігнащенко і Кононенко навіть прописані у сусідніх квартирах. Але говорити про сусіда і його любов до літію Кононенко не любить. Питання щодо літію. Ваше оточення планує добувати літій? Я не маю до цього ніякого відношення. А Володимир ви заважаєте. Володимир Ігнащенко, він хто такий? Ви його знаєте? Які у вас взаємини з Володимиром Ігнащенком? Я вже вам відповів на це питання. Родина Ігнащенків глибоко інтегрована в президентське оточення. Поки старшого фіксують з Ігорем Кононенком, молодший Ігнащенко веде бізнес з Ігорем Гладковським. Сином першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, бізнес-партнера Петра Порошенка. Ви працюєте помічником пана міністра, так? Скажіть, будь ласка, чим займається ваш син? Я перепрошую, я з вами не збираюся нічого. У нього є компанія Петра Консалтинг? Ну, будь ласка, поділіть нам декілька хвилин. Пане Володимире, ви тікаєте. Пане Володимире, декілька хвилин. Чим займається ваш син? Скажіть, будь ласка, в нього є компанія? Ви допомагали йому отримати спецдозвіл? Сину Ігнащенка пощастило. Компанія Петро Консалтинг, якою він керує, отримала спецдозвіл на видобуток літію без будь-якого конкурсу. Ось на це розслідування я особисто покладаю дуже великі надії, тому що, давайте відверто, жоден сюжет, не знаю, про квартирки, машинки чиновників за важливістю та потенційними втратами не порівняти з втратою родовищ по всій країні. НАБУ доєднало до вже існуючого провадження щодо заступника голови адміністрації президента наше розслідування. Нагадаю, у декларації Олексія Філатова не потрапила його цивільна дружина. І це не просто якісь родинні справи. Адже пані Бабич, власниця юридичної компанії, яка стрімко стала мало не монополістом. З декларації Олексія Філатова випливає, що в нього немає ані дружини, ані дітей. Хоча він з юристкою Анною Бабич виховують 10-місячного сина. У квартирі Філатова на Печерську фото жінки консьєрж впізнає без роздумів. 40-ва квартира, Анна Бабич документи передати. Я правильно прийшла чи ні? Що ви кажете? Правильно прийшла. Мені просто сказали особисто в руки і дали фотку. Можна я вам покажу, щоб ви точно сказали, це вона чи ні? Правильно? Так. Ага, я зрозуміла, що неправильно прийшли, але зараз її немає. Виходить, заступник голови адміністрації президента Олексій Філатов не задекларував цивільну дружину та новонароджену дитину. Ви у цивільному шлюбі з партнером юридичної фірми «Екво» Анною Бабич. І ви це не декларуєте. Чому? Я декларую все, що я маю декларувати відповідно до законодавства. Законодавство зобов'язує декларувати родину.
Членами сім'ї являються не тільки особи, які перебувають в зареєстрованому шлюбі, а також ті особи, які в шлюбі зареєстрованому не перебувають, але ведуть спільне господарство, мають спільні права та обов'язки, проживають спільно. Навряд досвідчений юрист Олексій Філатов не знав, що декларувати членів сім'ї потрібно, тож мають бути певні мотиви, аби не згадати про сім'ю в декларації. Разом з Анною Бабіч туди мало потрапити і місце її роботи – компанія «Екво». Можливо, питання в ній? У 2014-му Олексій Філатов пішов з Киселів в адміністрацію президента заступником Бориса Лошкіна. І Анна Бабич разом із кількома колегами теж пішли з компанії «Василь Кисіль і партнери». Створили власну юридичну фірму «Екво». Це сталося через 2 дні після призначення Олексія Філатова на Банкову. Одразу ж отримала вигідний субпідряд «Нафтогазу» і швидко стала консультувати клієнтів антимонопольного комітету. Так, в мене немає шансів перерахувати все. За півроку наша юридична команда із за нашими і за чужими розслідуваннями написала понад 400 заяв. 75 з них перетворились на кримінальні провадження або тендерні зміни. Тому далі зовсім коротко. Прокуратура вимагає 8 років для фігуранта нашого розслідування про розпил на залізниці. Завершено розслідування проти судді, який проховав квартири в центрі. Нарешті дійшла до обшуків справа щодо бізнесу нардепа Ляшківця. Тендерів наскасовували на 40 мільйонів в останні місяці. Кожна 7-ма заява наших юристів, кожен 3-й сюжет в нашому ефірі перетворюється на офіційні розслідування. І якщо вам здається, що я це кажу повихвалятись, то... ну так. Але це ще й гарний привід нагадати, що якщо ви хочете подібного результату для вашої громадської діяльності або журналістської діяльності, де б ви не знаходились, ким би ви не були, напишіть нашим юристам. Ми зараз працюємо з 500 організацій та активістів по всій країні. Долучайтесь.